На сході України підірвався військовий. Як повідомляє штаб АТО, за уточненою інформацією, 1 лютого, внаслідок підриву на невстановленому вибуховому пристрої, на жаль, загинув військовослужбовець збройних сил України. Раніше голова Луганської обласної військової цивільної адміністрації Юрій Гарбуз повідомив, що хлопця звали Олександр Миколаєвич Рибальченко. Він, 1994 року народження, уродженець Луганської області служив у 93-й окремій механізованій бригаді. Щодо оперативної ситуації на лінії розмежування, то за минулу добу, унаслідок ворожих обстрілів, троє українських воїнів отримали поранення. Військовослужбовців було оперативно евакуйовано до військових госпіталів та надано необхідний обсяг лікарської допомоги. Друга половина минулої доби, починаючи приблизно з 17-ї, пройшла без порушення режиму припинення вогню. Натомість, основна вогнева активність бойовиків російсько-окупаційних військ спостерігалася вчора за світлої пори доби. Агресор продовжував застосовувати міномети та піхотне озброєння. На Донецькому напрямку противник майже три години з невеликою перервою обстрілював позиції українських оборонців з 82-мм мінометів, гранатометів різних видів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї у передмісті Авдіївки. На півдні Донецької області ворог порушував режим тиші з 82-мм мінометів та гранатометів у районі населених пунктів Лебединське і Павлопіль. Загалом за минулу добу зафіксовано чотири обстріли оборонних укріплень села АТО з боку російсько-окупаційних підрозділів.